Цей робочий тиждень депутати міськради зустріли на позачерговому засіданні сесії. Протягом години голосували за поправки до бюджету. На розгляд винесли кілька питань – поповнення статутного фонду, КП «Інститут розвитку міста». Іншою пропозицією стала зміна отримувача коштів на встановлення дитячих майданчиків. Депутати вирішили надавати їх не ОСББ, а «Черкасиінвестбуду», тільки тому, що підприємство має ліцензію на розробку проектної документації. Та головне питання стосувалося сфери охорони здоров'я. Виділення коштів, субвенції обласному бюджету на лікування громадян міста, здійснення процедури гемодіалізу в розмірі 3 млн 367 000 гривень. Це потреба на 2012 рік. Кошти міський голова запропонував взяти з фонду заробітної плати працівників виконавчого комітету. За 41 утримались, 3 рішення прийнято. Серед бюджетних пропозицій депутатів були й інші. Зокрема, комуніст Віктор Білусов запропонував підтримати КП «Черкаси-Електротранс» за рахунок внесків до бюджетного фонду. 3,7 мільйони гривень для негайної заміни контактних мереж аварійно-небезпечних опор. 1,8 мільйони гривень для придбання нових шин для тролейбусів. 5 мільйонів гривень для закупівлі запасних частин і проведення поточного ремонту тролейбусів, в тому числі учбового. Щоправда, пропозицію Віктора Білоусова колеги не підтримали. Серед іншого депутатів цікавило, коли ж почнуть ремонтувати міські дороги. Міський голова запевнив присутніх, що ямковий ремонт почнеться вже за тиждень. А от капітально за черкаські шляхи візьмуться не раніше червня. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, Вікка, новини.